Сьогодні у нас дуже чисте засідання Ради ветеранів при облдержадміністрації. Відповідно, вона приурочена до Дня захисника, тому що наступного тижня це велике свято для України. І ми сьогодні збираємо близько 100 учасників Ради ветеранів і представників ветеранських організацій. Будемо їх віншувати, нагороджувати і вітальними грамотами, і добровольчими орденами і нагородами. Це наша Рада ветеранів буде нагороджувати. Ми дуже цінуємо наших людей. Тут є і учасники бойових дій, які воювали, а війна триває. Тут є і учасники громадських організацій, які волонтерили і своєю допомогою дійсно нашій армії дуже сильно підтримували і підтримують наразі. Тут є і лікарі, які своєю героїчною працею лікують і допомагають утримати здоров'я нашим воїнам. Тому насправді ми дуже раді нашим учасникам Ради ветеранів, тому що вони, ви знаєте, не тільки ми тут збираємося, тільки що приїхав з П'ятихаток, там була зустріч теж з членами Ради ветеранів облдержадміністрації. Тобто по всій області, у Павлограді, у Кам'янському, у Морозі, ми постійно працюємо і реальні проблеми ветеранів АТО ООС вирішуємо. Хотів би від імені Преосвященнішого Владики Симеона подякувати вам за цей подвиг, що ви робили, і нагадати про те, що, друзі, щоб оці речі, важливі речі, те, що зараз відбувається, щоб вони не стали саме тими речами, якими б ми тільки займалися. Тому що нам насправді в свій час ми були там, де треба було бути для батьківщини, і щоб ми цього не забували, і з того рубежу ніколи не сходили. І щоб тільки цим ми закінчувалися ті справи, які ми маємо робити. Хай Господь благословляє. Дякую. Спасибо. Терновський Андрій Миколаївич. Ульянов Віктор Олександрович. Шайко Олексій Георгійович.